У Мукачівському дитсадку номер 20 діє інклюзивна група для малечі з вадами психічного розвитку. Наразі її відвідує 9 вихованців. Спеціалізована група для дітей з особливими потребами згідно рішення міськвиконкому функціонує в нашому садочку з жовтня 2007 року. Хочу відмітити, що це є єдина група в нашому місті, навіть і в районі, для дітей з особливими потребами. Заняття проводять в ігровій формі. Вони можуть бути як індивідуальними, так і спільними, враховуючи можливості та потреби кожного малюка. В першу чергу нашим діткам потрібна любов і розуміння. На час їх перебування в садочку ми повинні замінити маму. Для цього ми використовуємо різні види діяльності, дотримуємося режиму дня. Вихованці займаються з педагогом-дефектологом, психологом та музичним керівником. Помічник вихователя допомагає дітям опановувати елементарні гігієнічні навички та правила спілкування з однолітками чи дорослими. Також малеча відвідує соляну кімнату, що функціонує в садочку. Вихователь розповідає, щодня грають в різноманітні дидактичні та рухливі ігри, а на прогулянці спостерігають за природою. Дітлахи найбільше полюбляють робити аплікації з паперу або картону, а ще ліпити з пластиліну. Вони із задоволенням переглядають театральні вистави і готуються до свят. Кожного тижня в нас є заняття з математики, художньої літератури, з малювання, аплікація, рідна природа, дитина навколишній світ. А психолог постійно організовує для них і різноманітні заняття з музичної або арт-терапії. Особливо подобається малюкам бавитися з піском та малювати картини пальчиками. Піскотерапія, вона дає змогу дитині фантазувати, розвивати уяву. Ми малюємо пальчиком, можемо, то дуже теж добре, бо йде контакт тактильний. Вона знімає м'язове напруження і дуже впливає добре теж на розвиток дитини. Також вихователі активно співпрацюють з батьками, проводять консультації та навчальні бесіди. Додають, завжди готові допомагати і робити все для того, аби діткам в садочку було комфортно. Злата Лакатош, Антон Сущеня, Сіріус Ньюс.